Сьогодні у Свалявському загальноосвітньому закладі номер 4 про підсумки навчального року прозвітувала директорка Вікторія Туряниця. У зв'язку з повномасштабним вторгненням заклад освіти зіштовхнувся з такими труднощами, як повітряні тривоги та відключення світла. Звітування – це взагалі такий цікавий вид роботи, тому що він дає можливість і тобі оцінити саму себе, свою роботу, що ти зробила, чого не встигла, чого просто не змогла, з яких причин, систематизувати різні і причини, і наслідки, так, і результати, і побачити, що потрібно зробити. У подальшому у школі впроваджуватимуть профільну освіту для старшокласників. Ми плануємо працювати в ліцеї, тому що я думаю, що є всі підстави для цього. І, звичайно, один профіль ми вже маємо. Далі, відповідно до викликів часу, мабуть, ви всі чули, що наш віце-прем'єр-міністр з цифровізації, він проголосив зміни у освіті, проголосив цифровізацію школи, і я думаю, що інформатика і володіння інформаційними технологіями, воно теж буде надзвичайно актуальне. На сьогоднішній день у школі навчаються 414 учнів. Учні закладу постійно здобувають призові місця на різних конкурсах та олімпіадах. Наш заклад, він завжди посідав перші сходинки, входив у десятку кращих протягом усього часу нашого існування. І Свалявська гімназія відома була на теренах області і за її межами. Ми завжди виборювали призові перші місця не тільки на обласних олімпіадах, але і на олімпіадах всеукраїнських, але просто у зв'язку із війною у нас в громаді обмежилися тільки проведенням першого етапу, тобто шкільного. Педагогічний колектив навчального закладу досвідчений. Серед них є і заслужена вчителька України, що неабияк тішить керівництво закладу. Дуже тішить те, що серед 45 вчителів 14 випускники цієї школи. Крім них, є ще ті, які проходили у нас педагогічну практику. Тобто, я так думаю, що це теж оцінка нашої роботи. Очільниця міста задоволена проробленою роботою директорки впродовж навчального року. Кожен керівник повинен звітуватися перед громадою, перед викладачами, перед вчителями, перед колегами, перед владою, тому що таким чином ми можемо бачити, що робота проходить конструктивно і в рамках законності. На сьогоднішній день, якщо брати звітність до уваги даного керівника Туряниці Вікторії Григорівни, я задоволена, тому що показані всі показники, які були зроблені за цілий рік. Налажена була робота, співпраця між колективом, між владою, всі напрацювання, які були зроблені учнями. На сьогоднішній день я задоволена те, які є результати даної школи. Наприкінці учні навчального закладу потішили усіх присутніх літературними, вокальними та хореографічними номерами. Свою активну працю навчальний заклад продовжить уже у наступному навчальному році.